Нестеренко Юлія, я вчитель початкових класів. Вибір мій був обґрунтований тим, що я народилася і виховувалася в родині педагога. Моя мама – педагог, і моя старша сестра за фахом також педагог. Тому, як дитина педагога, дуже часто маму ревнувала до її роботи, відповідно, зараз мої діти так само реагують на мою роботу. Родина дружня, велика, в мене троє дітей. Старша донька навчається в 6 класі, і менше в мене двійнята, які планують тільки йти до 1 класу. Тому в наступному році я знову стану мамою першокласників. Професія складна, як я вже говорила, що цю професію потрібно любити саме професію, не любити просто дітей, а бути закоханим саме в цю роботу. Перші діти, яких я взяла одразу після університету, зараз їм вже 21-22, вони закінчують вже університети. Пам'ятаєш абсолютно всіх своїх випускників. В мене в першому наборі була цікава дівчинка, вона півроку майже проплакала постійно. Вона приходила до школи, вона плакала за мамою, а тоді настільки звикла до мене, я тоді була основним вчителем, відповідно, і на групі продовженого дня я з ними також працювала, майже знаходилась зранку до вечора. І десь, починаючи з зими, вона почала плакати, коли мама вже приходила її забирати, і тоді вона вже плакала за Юлією Олександрівною. Дуже сильно допомагає в роботі те, що я іноді приміряєш на себе різні ролі. І, відповідно, іноді з дітьми на одній хвилі. На більшості уроків намагаюся привернути їх увагу саме тим, що ми багато фантазуємо, багато творчо працюємо, багато працюємо руками, багато складаємо певних історій вигаданих, несправжніх, втілюємо їх в життя, малюємо їх, промальовуємо. Дітям завжди до вподоби саме творчість, і з творчістю, з фантазією, з цими ідеями їм цікавіше навчатися і цікавіше, відповідно, включатися в навчальний процес. Я сама особисто захоплювалася орігамі в певний свій час. Це розвиває не тільки дрібну моторику, це змушує думати, це змушує бачити одразу готовий виріб, іти кроково, використовуючи певні інструкції, а далі вже відхилити ці інструкції, проявити свою фантазію. Час, коли навчалася я, звичайно, такого поняття, як інклюзія, такого терміну ще не існувало. На сьогодення це великий плюс системі освіти, оскільки ми можемо соціалізувати таких дітей. Дітки з особливими потребами навчаються разом з усіма дітьми. Для них стаєш не просто вчителем, для них стаєш другою мамою, для них стаєш родиною. Ну, принаймні, я в цю роль вживаюся, саме для мене це не робота, я цим живу.